Вона мріяла народити дитину і заради цього схудла майже на 100 кілограмів. Телеканал СТБ вкотре підтверджує, можливо, все. Ще рік тому чемпіонка світу із сумо Ольга Давидко отримала вирок лікарів, їй ніколи не бути матір'ю. Та жінка прийшла на проект зважені і щасливі, а нині, завдяки втраченим кілограмам, народила сина. Її мрію звуть Сашком. Йому лише 3 дні від народження, і в нього богатирська вага понад 4 кілограми. Зараз це маля – центр Всесвіту для Ольги Давидко. Ну, ми готові. Ще 2 роки тому вона важила 184 кілограми. Ольга Давидко мала все – коханого чоловіка, улюблену роботу. Жінка була професійною сумоїсткою, бо навіть стала чемпіонкою світу. Втім, не було головного – дитини. Вирок лікарів через зайву вагу Ольга ніколи не буде матір'ю. Я готова відмовитися від медалі, від наград, від, там, не знаю, грошей, які я отримую. Моя найбільша мрія – стати мамою. Це Олексій Гладушевський, креативний продюсер проєкту «Зважені та щасливі» на телеканалі СТБ. Саме до нього одного дня прийшла Ольга, запевнила, хоче схуднути будь-що. Досвідчений телевізійник бачив чимало учасників і Ользі здивувався. Для неї лишній вес, він сопутствував її успіху. Люди, які до нас приходять, вони не реалізувалися в житті. От іменно, тобто у них проблеми. З роботою, з трудоустройством часто. Невдовзі вона переконала всіх заради своєї мрії ладна гори зрушити. 2, 3, 4. Ольга витримувала до кінця нескінченні тренування та суворі дієти. Каша гречнева, салат овочний на завтрак. І вмить стала лідером команди. Сезон шоу «Зважені та щасливі» тривав півроку, і за цей час Ольга втратила загалом 70 кілограмів. На фінал прийшла вже струнка красуня у розкішній сукні. Після шоу жінка скинула ще 30 кілограмів, і врешті сталося диво. Зразу після проєкту мені вдалося забеременіти, тому що був зброшен різко великий вес, і організм дав таку положительну адаптацію до того, щоб стати мамою. Тому... все-таки, наверное, благодаря проекту это свершилось. Зараз щасливу маму зустрічають родичі та друзі, а в неї тим часом нова мрія. Тепер Оля хоче доньку. Галина Сергієва, Діана Скляренко, Олександр Хоменко та Олексій Жиленко. Програма «Вікна» СТБ.